Салям алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130, а также вы можете присоединяться по скайпу. atr.tv — это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы записи. Поддержать телеканал вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также вы видите на ваших экранах. Я же рада представить гостя нашей студии. Это Микола Маламуш, екс-голова служби зовнішньої розвідки України. Пане Микола, витаем вас. Салям алейкум. Добрый вечер. Салям алейкум. Добрый вечер. Я предлагаю начать с самых последних новостей. Как известно, сегодня представители Соединенных Штатов Америки и России провели переговоры в Женеве по так называемым гарантиям безопасности, предложенными российской стороной. Переговоры продлились 8 часов. Итак, что сказала российская сторона? После переговоров замминистра иностранных дел России Сергей Рябков провел брифинг для журналистов, и главными заявлениями Рябкова были следующие. Россия заявила, что не планирует нападать на Украину. Россия требует, чтобы США, НАТО отказались от стран, вступивших в альянс после 1997 года. Россия хочет железобетонных гарантий того, что Украина и Грузия не окажутся в НАТО. И Россия не увидела прогресса в вопросе отказа НАТО от расширения на восток. Представитель Соединенных Штатов Америки же на переговорах, заместитель госсекретаря Венди Шерман, также провела брифинг для журналистов после дискуссии с Россией в Женеве, и ее главные заявления следующие. Соединенные Штаты Америки ждут отвода российских войск от границ Украины, поскольку это станет сигналом к деэскалации ситуации. США готовы обсуждать с Россией размещение ракеты и военное учение в Европе, но на условиях взаимности. США верят в возможность прогресса, но для этого Россия должна начать деэскалацию. США не позволят России закрывать двери НАТО для других стран. США готовы ввести санкции против ключевых институтов России в случае нападения на Украину. США продолжат консультации с союзниками и партнерами. Вот такие главные тезисы прозвучали из уст представителей России и Соединенных Штатов Америки по итогам переговоров по так называемым гарантиям безопасности. Как вам, пане Микола? Я бачу, що Росія намагається тиснути і на Сполучені Штати Америки, і на членів НАТО, і Європейського Союзу, використовуючи якраз тільки воєнну складову. В Росії немає інших аргументів, ні політичних, ні економічних, ні дипломатичних, тим більше, ні жодно-правових. Вона анексувала Крим, вона, відповідно, втручається в наші справи в Донбасі, підтримуючи бойовиків і безпосередньо розміщаючи воєнні контингенти. Розуміло, що зараз на цьому фоні вона намагається ще тиснути і на країни НАТО щодо не вступу України в НАТО, щодо недопущення військової підтримки в Україні і, відповідно, гарантії щодо майбутнього нерозміщення ні військових контингентів, ні поставки озброєння, тим більше не вступ в альянс. Росія намагається силовим форматом диктувати умови уже і США, і Європейському Союзу. Чому це сталося? Я рахую, що і Путін, і його оточення чітко уловили, що якраз демонстрація сили, особливо весною, коли вони проводили військові навчання масштабні і в Росії, і в Криму, і в Білорусі, показали, що на це гостро реагують і американці, і країни НАТО, і НАТО в цілому, і Європейський Союз, і навіть президент США Байден погодився на першу Женевську зустріч, де були обговорені і стратегічні питання, і проблеми глобальної безпеки, ядерне озброєння, відповідно, і Україна в цій ситуації. І тому зрозуміло, що можна тиснути далі. Тому сформували свій пакет односторонній. Я хочу сказати, що це неприйнятно в практиці міжнародних відносин. Як правило, коли готуються якісь пропозиції, вони не виносяться на публічне обговорення або ультимативні якісь заяви, або демонстраційні матеріали щодо цих гарантій, умовно, цього пакету, який виставив Путін. І не вступ України в НАТО, не розміщення відповідного озброєння, і по 97-му році відповідно не розміщення в країнах уже членів НАТО, це країна Східного блоку, Східної Європи, які були раніше в СЕВ.
Це той уже ультиматум, який не прийнятний ні в яких форматах переговорів, і він не може бути сприйнятий. І Путін це прекрасно розуміє. Але він бачить, що на військову складову реагують на можливу загрозу військових дій відносно України, а в перспективі, можливо, навіть членів НАТО, буде відповідна реакція. І він на цьому фоні намагається виторгувати як можна більше для себе гарантій і, можливо, сфер впливу. Сфер впливу він визначив якраз. Це Україна, це Грузія, це, відповідно, Чорне і Азовське море, ну і частина Східної Європи, там, де не повинен розміщати озброєння. Тобто він намагається тиснути, диктувати. Але ми бачимо, наскільки ці заяви жорсткі. Як ми бачимо перед зібранням представниці помічника держсекретаря Шерман і Рябков. Що він заявив? НАТО, забирайте свої манатки. Прямо так грубо. Я можу сказати з практики міжнародних стосунків. Проїхав більше 100 країн світу в складі або президентської делегації, або самі, як голова делегації. Такий тон переговорів, такі слова не можуть звучати на міжнародному рівні, тим більше в період таких критичних переговорів. Фактично це йде шантаж. Але зрозуміло, що США це все прекрасно знають, і вони рахують, що пакет пропозицій, які являються відповідно гарантією недопущення, можливо, розгортання масштабних операцій, він може бути обговорений. Наприклад, скорочення озброєнь або проведення відповідних навчань. Це може взаємно бути і дуже правильна постановка питань. Тоді ми, відповідно, маємо коридор обмежень для Росії і для деяких країн НАТО, які знаходяться на східному регіоні, але це, відповідно, і по територіям, і по кількістю, відповідно, військових, і по нерозміщенню, можливо, ракетних зон вражень. Тобто є предмет для дискусії. А от в плані суверенітету країн, наприклад, вступ України в НАТО, або країни НАТО, які мають право чи не мають права приймати нових членів, це вже диктувати не може бути. Це все одно, що Москві виставити питання відносно окремих територій, відносно їх ОДКБ. А ви не мали права, наприклад, Казахстан направляти. Також можна поставити питання. А ці ж ставлять питання, що ми, так сказати, тут незалежні. Тобто ми маємо якісь міжнародні договори в рамках ОДКБ, тому ввели в Казахстан сьогодні війська. Відповідно, ми маємо право. Тобто, а ви, як потужна структура світового рівня, в плані забезпечення стабільності, безпеки НАТО, на чолі з США не маєте права. Так не може бути. В принципі, зараз, я думаю, що це перші, так сказати, позиційні зустрічі, які відбулися. І Шерман, і Рябков сказали, що після зустрічі в рамках, відповідно, і Росія НАТО, Росія США ОБСЄ, відповідно, будуть обговорені стратегічні питання. Я просто впевнений, що буде питання більш стоять широко, в плані, можливо, формування, як вже звучить, нового світопорядку, нових глобальних систем безпеки. Якраз і під час зустрічі Рябкова і Шерман звучали питання недопущення розповсюдження глобальних озброєнь, нової угоди про середній і малої дальності ракетні озброєння ядерного типу. Це, наприклад, калібрі з боку Російської Федерації або новітні вже озброєння суперядерної зброї. Це надважливо. Я думаю, що в цьому пакеті буде стояти якраз ті критичні питання, які забезпечать стабільність світу і недопущення глобальної війни. І з іншого боку, і секторально будуть гарантії непроведення відповідно військових операцій щодо України, а окремих буде пакетом, і це наша повинна активна позиція бути, врегулювання ситуації на Донбасі і программа повернення Криму в Україну. Це більш далека перспектива. Так, а как можно доверять каким-либо гарантиям, которые может дать Россия о дальнейшей эскалации в нашей стране или об отведении войск с границ Украины? Ведь то, что Россия не выполняет никакие договоренности, никакие гарантии в принципе не действуют, мы еще увидели из Будапештского меморандума. То есть это такая условная история с гарантиями, получается. Я маю практику таку різнопланових переговорів із США, Європи, і з Росії, включаючи Путіна. І ми ж не тільки сьогоднішнім днем живемо. Вже було неодноразово, в 94-му році, в 96-му році, в 2008 році вже розроблені програми реальні, які розпочали реалізацію захоплення Криму, наприклад, або проведення військових операцій проти України. І маючи потужні позиції і знання, і аргументи критичні щодо Росії, щодо Путіна безпосередньо, маючи, відповідно, активну підтримку країн-учасниць, але ми вели з ними роботу. З американцями, європейцями, турками, наприклад, китайцями, навіть індусами, партнерами навіть Росії, які можуть тиснути на них. Відповідно, в цьому форматі стає на терезу, що важливіше для Росії. Або вона втратить все, не тільки, так сказати, санкції, а втратить економіку, енергетику, втратить фінансові ресурси, втратить перспективу підтримки навіть озброєння, технологіями, тобто вона стане ізгоєм.
або все-таки дають їй момент виходу. Але давайте будемо діяти по конкретним темам згідно міжнародного права. Отут треба, щоб наша спільна позиція з союзниками була надпотужна. І ми повинні її сформулювати в нашому баченні, що вона була важлива і для нас, в першу чергу, згідно наших інтересів, і для американців, як глобального гравця, партнера нашого, і для європейців, і інших учасників, які можуть тиснути на Україну, на Росію. А мы уверены в том, что наши союзники действительно готовы вводить эти жесткие санкции против России или экономически ее удушить? Мы Я в этом просто можу уверены? стверджувати, що ніколи Росія, ні Європа прямо не будуть застосовувати надкритичних санкцій. Так. Поки не буде сформульована позиція, яка буде формувати перспективи світу, а я просто можу стверджувати те, що ми говоримо умовно вже сьогодні вже звучить, а ми ще пропонували Байдену, коли віце-президентом був, а тоді вже іншим керівникам США, як ініціаторам, вийти на нову модель глобальної безпеки. Умовно Хельсінкі-2 сьогодні ми вже називаємо вже багатоголосно. От це ті питання, які розглядаються в плані недопущення глобальних війн, а це і ядерне озброєння стратегічного, і тактичного рівня, і, відповідно, потужні регіональні потужні конфлікти, які є. Це війна, це, відповідно, енергетичні війни, це війни між різними, так сказати, країнами і глобальними гравцями світу, включаючи Китай. У цьому форматі повинна сформована бути спільна концепція світу, тому що при глобальній війні не виживе ніхто. Ні українці, ні росіяни, ні американці, ні китайці. Тому це повинно об'єднатися коло цих інтересів. Вже об'єднуються, вже ці переговори, я говорю, йдуть. Але для того, щоб не було того фітіля, гарячої точки, наприклад, Україна, Іран, Ірак, наприклад, Афганістан сьогодні звучить, Сирія звучить, треба зняти ці напруги за окремими програмами дій. Тоді включаються в цей процес всі учасники, тоді ми всі зацікавлені. Але і американці, як я з ними спілкувався, і європейці говорять, дайте ці аргументи, які важливі будуть і для нас, і програму дій, тобто дорожню карту, яка буде реальна і яка буде критична для Росії, що на них Путін погодиться. І чому? Поясніть. Для цього повинні сформульовані якраз ці пропозиції супервисоким професіоналом. Вони в Україні є. На жаль, сьогоднішня влада не дослухається до цього, не формується якраз той блок, в першу чергу, дипломатів, представників спецслужб, які глибоко знають ситуацію, керівників якраз різних секторів, які мають важливість впливати як на наших партнерів і формулювати разом з ними завдання, так і на Російську Федерацію, надкритично, включаючи самого Путіна. Я просто ще раз підкреслюю, знаючи його особисто і ведучи критичні переговори в критичний період, ми практично вигравали. У нас не була ні анексії Криму, хоча програми ці були, ні війни реально не було, ні глобальних захоплень наших територій. А что, на ваш взгляд, сегодня является ахиллесовой пятой России, куда можно было бы давить? Сьогодні питання, якщо ми говоримо, Росія, вона вже на такому зломі практично гонки озброєнь. Вони тільки, може, показують, що в даний момент вони мають гіперядерну зброю, а це балістичні ракети, це тактичні ракети середньої малої дальності, відповідно, це новітні, так сказати, авіація, це ті комплекси, які сьогодні коштують трильйони доларів, якщо в цілому говорити. Колись Радянський Союз на цьому і погорів, тому що пішла потужна гонка озброєнь, це величезні затрати. Це не так-то просто, без технологій Заходу. Це фактично створюється свої КБ. Я просто розшифровую, Путін тоді колись сказав мені, ми створюємо свої КБ. Щоб не там, де ми зразу з вами 50 на 50, Південмаш, наприклад, потужний, а не така Антонова, наприклад, Танкові, Морозова в Харкові, ми без вас обійдемося. Але це коштує, я вам скажу, не мільярди, а сотні мільярдів і трильйони, якщо ми говоримо про весь комплекс. І ця гонка зброї їх просто-напросто дуже надпотужно їх підриває економіку, технології. Технології самі вони не можуть виробляти такі, як виробляє світ. Якщо ми говоримо про енергетичний формат, сьогодні вони грають із Європою, вони навіть грають з Китаєм сьогодні. Але якщо об'єднається питання щодо спільних проєктів безпеки, включаючи Європу, Китай, Туреччину, Японію, Індію, інші, де є партнери Росії, і стануть всі на один формат, що давайте ми все-таки забезпечимо світовий порядок і мир, включаючи зняття проблем по Україні і по іншим проблемам, тоді Путін і стане перед питанням, або він втратить все, і економічно, і безпеково, і енергетично, куди не буде дівати того газу і нафти, або все-таки він вийде на те, що він буде учасником при вирішенні цих проблем і піде на ті умови, які відповідають принцип міжнародного права, тому що цей принцип домінує. І зараз це реально? Так, сьогодні вже юридичні радники опрацьовують з різними країнами, учасниками якраз цей формат. Він поки тяжко йде. Зміни влади, наприклад, в США, вони трохи тормознули цей процес. Наприклад, Трамп поламав по Ірану, повертається до Ірану з нового проєкту.
по Сирії окремі проекти. Сьогодні питання по Афганістану стоїть. Ну, сьогодні питання стоїть по Україні. А що саме головне, ми не займаємо активної позиції по врегулюванню. Ми тільки просимо допомоги, просимо, так сказати, нових санкцій. Кажу, це важливо, це звучить, але воно не працює практично. Те, що ви говорите, що воно не буде практично працювати. Чому? Тому що це не є критичним для цих учасників. З іншого боку, вони не бачать, що це буде аргументом для Путіна. От сьогодні важливо що? Щоб якраз в форматі і МЗС, оновлено ми говоримо, і спецслужб, розвиток наших, і урядових структур, і навіть тих уповноважених, які працювали з різними країнами світу, включаючи Росію, були долучені до такого великого формату в Україні, а тоді міжнародного переговорного процесу, де формулюються завдання, формулюються програми дій і забезпечуються кадрами, що важливо, які можуть спокійно розмовляти з Трампом, Ентоні Блінкеном, Джайком Селіваном, це радник з питань національної безпеки, наприклад, з Джонсоном, або з Макроном, або із Ердоганом, я вже не говорю про Сіньцзепіна, або керівників Японії. Тоді ми в темі, ми маємо довіру з цими людьми, ми маємо спільне бачення, ми готуємо програму дій, відповідно, і готуємо аргументи по Російській Федерації, знаючи, що Росії критично. Оце сьогодні я так штрихово накидав те, що може бути, але сьогодні нашим керівникам я б все-таки порекомендував сформувати антикризовий уряд, який буде вирішити і стратегічне, і економічне питання, безпекове питання, оборонне питання, консолідуючи суспільство, тому що не роз'єднуючи його, і ефективна модель співпраці з нашими партнерами. Без цієї моделі, я скажу, ніяких питань ні по Донбасу, ні тим більше по поверненню Криму не буде. На жаль, сьогодні я не бачу кадрів керівництва держави, які можуть це зробити. Тому що, не дивлячись на десятки або й сотні звернень з різних боків тих професійних людей, які сьогодні є в Україні, і є партнерська підтримка за кордоном, цей формат не спрацьовує. Не знаю, з яких причин, чи бояться, можливо, те, що буде якимось чином показана ефективна робота якоїсь групи, і вона буде домінувати в форматі формування нових відносин, регулювання ситуації ефективності. Але це в інтересах держави, в інтересах людей простих, які могли б жити в мирі, які могли ефективно працювати і формувати нову модель нашої держави. І формувати нову модель міжнародних відносин. Не на протистояннях і на проханні, як молодший партнер. То і ми просимо. Дайте озброєння, дайте гроші, дайте якусь підтримку. А вони занепокоєння, глибоке занепокоєння. Ну, це несерйозно. Такі формати не працюють. Це тільки сигнали можуть бути. Вони позитивні, але вони нічого не вирішують питання. Тут треба ефективна, практична робота. Я скажу, ефективна, глибинна. І в першу чергу не на офіційному рівні. І не кричать це на всіх, так сказати, напрямках і всіх поворотах, а глибоко працювати спочатку неофіційно, досягнути конкретних результатів, а тоді вже виходити на публіку, ми говоримо, або на міжнародний формат, коли досягнути домовленості. Вже є відповідні передумови для прийняття відповідних рішень. Але вони повинні бути юридично зобов'язуючі з конкретним механізмом реалізації. А не знов заяви, не знов, як сьогодні відбувся саміт Україна-НАТО, знову сказали, що да, оцінили ситуацію, висловили занепокоєння, побачили, які загрози можуть бути військових дій, і що далі? Надо сказати, ми будемо приймати якісь санкції, будемо знов діяти. Ну, це не працює. В разі агрессии, да. Да. Пане Микола, вот еще один важнейший вопрос, который я хочу успеть с вами обсудить. Вы наверняка следите за тем, что происходит в Казахстане. Говорят о том, что Россия там провернула очередную спецоперацию, чуть ли уже не оккупировала Казахстан. Как вы думаете, что произошло? Я знаю добре ситуацію в Казахстані, тому що являвся один з координаторів якраз ряду форумів в Казахстані, які збирали в плані недопущення ведення глобальних війн, особливо інформаційних війн. Так. В цьому форматі збиралися представники Європейського Союзу, США, Російської Федерації, Китаю, Японії і України. Я вів якраз цей великий форум, на той період це була Астана. І ми говорили дійсно про проблеми і глобального характеру, недопущення переростання інформаційних війн в гарячі війни, якраз в першу чергу, а формування якраз через інформаційні системи порозуміння міжнародними і зняття напруг, а не створення протистоянь і війн реальних. Але паралельно ми говорили про Казахстан, яка розкладка там сил. Ми бачимо, що діюча влада, вона повністю контролює всі ресурси Казахстану. Розуміло, що багато мені висловлює і представників спецслужб, і представників різних еліт, і бізнесу, говорять, нам обтяжується ситуація ця. Вона не може тягнутися довго.
Тому що ці протиріччя внутрішні, вони колись вибухнуть. Як завжди в суспільстві. Коли формується несправедлива модель, тоталітарна, жорстка, вона обов'язково накопичує якісь негативи. Це треба говорити сьогодні, коли є проблема з відношенням до людей, до суспільства, от, наприклад, або тиск на суспільство потужний, або репресії тим більше, вона, зрозуміло, формує той негатив, який буде в критичній ситуації, або під впливом якихось, ну, наприклад, вибухових ситуацій, або вбивства якогось, або, наприклад, там якісь несправедливі рішення, вони створюють, умовно, Майдан, який вибухає, поки локально, а тоді вже, відповідно, в різних регіонах. Тут важливо що відчувають цю тему і ці всі проблеми, тим більше міжкланові, міжродові, які в Казахстані, які боролися за владу. І частина, вона дійсно була постійно в загоні. Група Назарбаєва, вона контролювала все. Відповідно, Токаєв, який прийшов, начеб з його клану, але він не контролював ситуацію. Це ще одна система протиріч. Відповідно, в ряді регіонів там свої потужні клани. І спецслужби ніколи не залишають це все поза увагою. Так. Вони обов'язково використовують ці протиріччя, які накопичуються. І в критичній ситуації вони спрацьовують. Наприклад, розпочинається навіть тема з побутових проблем, соціальних проблем. Але розпочинаються, відповідно, масові протести. Сюди включаються механізми радикальних груп дій. Наприклад, вони приїжджають або з-за кордону, або місцеві, які готувалися. І, зрозуміло, розпочинаються вже силові дії під приводом захоплення приміщень, наприклад, або пограбувань, або, наприклад, підпалів, як ми говоримо, ну, тобто, або вже прямо безпосередньо захоплення адміністративних будівель з метою захоплення влади. Оці всі ситуації якраз вони накопичувалися. І вони, зрозуміло, контролювалися і Російська Федерація, і іншими спецслужбами. Но Росія більш ефективно контролювала цей процес. Чому? Тому що в даній ситуації фактично більше третини населення – це російськомовне населення. Там є свої союзи. Наприклад, Козачий союз російський, є потужні об'єднання російського такого формату, які дійсно впливають на процеси економічні, в першу чергу, політичні, оперативні, я підкреслюю. Тому якраз цей конгломерат протиріч, він привів до того, що ситуація вибухнула. І не можна говорити, що просто спецслужба прямо скерувала. Спецслужба, прямо скажу, якщо консолідоване суспільство, нема протиріч, а гармонізоване суспільство. Ні одні спецслужби, ні по зубам. Це все так би було по Україні. Точно так же по Казахстану. Тобто там були внутрішні передумови. Розуміло, що спецслужби і Російська Федерація, зокрема, використовували для своїх інтересів. Ви думаєте, це воспользовались на етапі, да? Да, на етапі цих протиріч, які накопичувалися, які дійсно привели до масових протестів, навіть до силових дій. В цьому форматі включилася Російська Федерація як стабілізатор. Вона ще зіграла роль такого, знаєте, посередника, але ввела війська. Саме більший контингент ОДКБ, який був запропонований Токаєвим, зрозуміло, це з Російської Федерації, і вони жорстко подавили всі протиріччя, які були там в суспільстві. Ну, а з іншого боку, там, якщо були і кримінальні якісь елементи, або представники, наприклад, із інших країн світу, особливо такі радикального, що вони швидко з ними справилися. Але тепер вони отримують карт-бланш. І диктувати і політичний процес, відповідно, і особливо економічний, тому що особливо при всіх тому монополізації Назарбаєва, він в свій період вів туди і американські компанії, Shell, Chevron, ExxonMobil, Enel, італійську, відповідно, китайські компанії. Відповідно, напруження росло. І Росія це спостерігала, що Казахстан, який має величезні ресурси нафти, газу, третину урану світових запасів, золота, брилянтів, всього багато іншого, відповідно, активно формується ще із Заходом. Тому в даній ситуації, як для того, щоб і цей формат зламати, сьогодні були задіяні всі сили для того, щоб взяти під контроль, в першу чергу, політичну частину. І я думаю, що перспектива задіяна про економічний блок. Она разве не была под контролем России? Руководство Казахстана. Ну, мы ведь видим по различным даже тем же резолюциям, которые принимают на международных площадках по Крыму. Казахстан всегда голосует на стороне России. Разве нет? Завжди, тут ми вже говоримо про політичний аспект, тому що ми економічно, вони намагалися все-таки диверсифікувати якраз процес. Я навіть розмовляв свій час з Назарбаєм і з іншими керівниками з різних груп і еліт. Вони говорять, ми диверсифікацію проводимо. Ми сюди Китай не пускаємо повністю, Росію не допускаємо, стараємося відтіснити. Бо тут і американці, тут і британці, тут і італійці, тут і канадці, відповідно, патронний завод, до речі, вони зробили в них, а не росіяни. А це Росії, як ото, знаєте, як ото удар кинджалом, тому що
всі снаряди і патрони виробляються не Російською Федерацією, а самостійно Казахстаном. Але їм побудувала це британсько-канадська фірма. От, і в даному випадку ще одна проблема, яка виникала, що Казахстан стає незалежним. Хоча політично Назарбаєв і Токаєв, вони орієнтувалися в першу чергу на Росію. Да. Як формат блоку якраз і СЕВ, а тоді, відповідно, ОДКБ, це військовий формат, і Росія їх не відпускала політично і оборонно. Але економічно вони поступово виходили, і це хвилювало. Мало того, вони заявили про те, що вони переходять, відповідно, на латиницю, це ще був удар. Міняють уже назви, наприклад, на казахській мові, паралельно з російською, правда, але казахська, в першу чергу, це ще одна тема вже формувався якраз політичний формат незалежності, поступово. І на цьому фоні якраз це все відбулося. Тому повернути потужніший контроль Росія, зуміла на цьому фоні цих протиріч і великих, можливо, потрясінь, які мали, відповідно, жертви великі. І Токаєв на це погодився, тому що він побачив, що єдина потужна сила, яка працює активно в його інтересах, це буде Російська Федерація разом з ОДКБ. От тим більше Токаєв навчався в свій час в Москві, в МІМО, Інституті міжнародних відносин, в Москві. В свій час виховання, зрозуміло, це ще періоду СРСР, а тоді Москви. Довгий час працював на дипломатичній роботі, включаючи Російську Федерацію, тобто він близько був до Росії. І в цій ситуації ми розуміємо, що це орієнтування геополітичне на Російську Федерацію, як той формат, який забезпечує перспективу збереження його влади. І мало того, ще переходу частини якраз і повноважень, і контролю економічних, особливо енергетичних, уже не Назарбаєва, а Токаєва. Тому і цей формат працював в плані використання, можливо, підтримки Росії для того, щоб укріпитися і в президентському форматі, і в геополітичному форматі, і економічний блок, який він сьогодні під себе буде підминати. Как вы думаете, российские войска с территории Казахстана выйдут в ближайшей перспективе или уже нет? Я думаю, що вони на протязі десь місяця-півтора вийдуть основна частина, залишать, відповідно, там, як завжди, своїх представників спецслужб. От, можливо, на реперних точках, як ми говоримо, ну, наприклад, Байконур, наприклад, військові бази, вони там обов'язково додатковий контингент розмістили, вони на якийсь час будуть говорити, що ми захищаємо якраз свої орендовані бази, які там є, це буде як центри такі військові, але масово, я думаю, тримати не будуть, тому що вони зіграють на тому, що ми ж все-таки обіцяли, що ми вийдемо. Тобто, але радники, які контролюють будуть ситуацію навіть в оточенні президента Казахстану, вони будуть знаходитися там. Особливо Міноборони, КНБ, це Комітет національної безпеки. Також, я думаю, цей буде формат дуже чутливий. Тобто вони залишать всю модель контролю. Тут навіть не проблема, чи виводять, чи ні, тому що, наприклад, 2 бригади ВДВ туди в'їхали буквально за 3 години. Да. А как вы думаете, спецслужбы России или Казахстана могли инспирировать дискредитацию протеста? Потому что на каком-то этапе мирный протест превратился в прямое, жесткое противостояние с оружием между силовиками и протестующими. Я думаю, що на першому етапі вони відпустили ситуацію, тому що Токаєв в деякій мірі був зацікавлений для того, щоб він через протести, особливо там, де було зняття пам'ятників Назарбаєву, показати, що незадоволений якраз тим кланом, який контролює всю економіку і фактично обезцінює перспективи нормального життя казахів. Хоча вони, в принципі, лучше живуть, ніж українці, по статусу по рівню, по цінам там і по тому подібне. От, але вже наскільки потужно контролював всі ресурси, що казахи не могли мати якраз цього зиску, наприклад, як в Арабських Еміратах. Так. З моменту народження мають, відповідно, вже визначену суму. От. І далі отримують постійно. Від ресурсів, від газу, нафти, там, відповідно, від металу, від урану, що може бути. А це все монополізовано. І тому в даній ситуації спрацьована ситуація. В деякій мірі відпустили ситуацію з протестами, включилися радикали, кримінальні елементи, можливо, навіть в деякій мірі підтримали. Тому що, якщо ми говоримо так, системно, я знаю модель дій Комітету національної безпеки Казахстану, вони контролюють все. І вони не могли не бачити цього, що зароджується. Так. От. Правда, зараз арештували і Масімова, це голову КНБ, за зраду батьківщини. Тобто, наче він зумисно відпустив ситуацію, почались протести, появилися радикали, і тільки після того почали діяти, а КНБ цього не замітило. Тобто вже знайшли крайніх, тобто тих керівників, але я рахую, що в деякій мірі цьому підіграли на першому етапі. А тоді, коли процес пішов активно, вже й перелякалися, тому що думають, так можливо, тут розпочнуться масові рухи, які захоплять всі
великі регіони, особливо Алма-Ати, наприклад, або інші потужні регіони, це цілі області, цілі краї. І тоді вже фактично така може залишитися сам в Нур-Султані, бувши Астані. От, тому в даній ситуації цей сценарій десь пропрацьовувався для того, щоб дійсно, можливо, прийти вже повнокровно до влади Токаєву. От, але після того, як розпочалися вже активні дії, так сказати, і силових структур, але на противагу цьому і бойові структури, можливо, агентура іноземних держав, включаючи Російську Федерацію, він зрозумів, що тут вже він не може керувати процесом. І фактично він сам не справиться. Тому терміново запитав ОДКБ. Можливо, це ще раніше було погоджено з Москвою, але це вже треба в процесі виясняти пізніше. Зараз ми не можемо 100% про це говорити. Але що такий факт відбувся, що він для того, щоб утримати свою владу і обновити цю ситуацію, відправив відставку Маміна, прем'єр-міністра, весь уряд, відправив відставку КНБ, керівників спецслужб інших, розвідки, наприклад, яка Сербар, така потужна в них є об'єднана структура, от для того, щоб обновити всю модель, яка була від Назарбаєва. І він це все сьогодні провів. І в плані, я думаю, стабілізації буде розказати, що ми перемогли і радикалів, і зовнішні впливи, відповідно, і ті клани внутрішні, які боролися проти держави, проти людей. Я думаю, що на цій фірмі зараз піде, так сказати, як новий, уже авторитарний лідер, але з новими, можливо, умовами, економічними, соціальними, там, програмами дій, які сьогодні вже будуть запропоновані буквально через 12 годин на новому Меджлісі, на новій моделі вже їхньої Верховної Ради, умовно це Меджліс, і новий буде уряд. Дякую вам дуже, пане Микола. Чохсалом, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Микола Маломуш, екс-голова служби зовнішньої розвідки України, був гостем нашої студії. А я с вами вынужден попрощаться, но оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите. Корушкенча.